якщо ти хочеш, щоб дитина розмовляла, треба все коментувати, треба казати, що тарілка жовта, пластикова. І я ж не займаюся цілий день, у мене багато теж справ. Не треба саджати дитину, сідаємо, будемо зараз вчитися. Шпак, горобець, і все, пішла. Тобто, якось так. А він думає, що це з моєю мамою? Можна взагалі нічого не робити, але читати книжки. Купила понад 200 книжок української мови. Через 2 місяці він точно мене син розмовляв вже тільки українською. Кажу сину, що це мова героїв. Я кажу, що ти італієць, але в тебе українське серце. Тихо, ми знімаємо. Вітаю всіх! Ви на каналі Milano Music Theater і з вами Анна з Мілана. Якщо ви спостерігали за моїми відео, то ви побачили, що я зараз переїхала з війною в Мілан і працюю з дітьми в українському центрі Родоси. До нас приходять мами, які переїхали в зв'язку з війною, і також мами, які народили дітей тут, мають чоловіка-італійця і намагаються познайомити свою дитину з українською мовою. Поряд зі мною Наталя, моя колега. Я захоплююся її творчістю, бо вона робить дуже творчі проекти, потім вона нам розкаже. Але вона працює разом зі мною в цьому центрі і є мамою 2 дітей, які народилися в Італії від італійського чоловіка, але розмовляють українською мовою. Поїхав потяг, мамо. Так, E se esce un serpente da lì? Лабіринт, мамо. Лабіринт. Labirinto di pannocchie. Кукурудзяний лабіринт. Ходити на лабіринт. Це будиночок для котика чи для Грації? Ні, Для киті? ні. А для кого? Для Грації. Для кіті. Мами, які приходять до нас в центр, вони дуже дивуються, як Наталі вдалося навчити дітей розмовляти українською мовою. Як вона розмовляючи російською мовою, вона перейшла на українську мову. Це як вийшло в дітей перестроїтись швидко, бо це навіть важко і дітям, які в Україні. Працюючи з мамами, я побачила, що мами захоплені від Наталі і від того, як їй це вдається. Я хочу сьогодні з вами поговорити про тему білінгва. Як виростити дитину в середовищі італійському або іноземному і продовжувати з ним розмовляти українською мовою і не забути нашу рідну мову. Розкажи нам, будь ласка, про свій цей досвід дуже цінний для мене. Чому ти перейшла взагалі з російської мови? Чому ти розмовляла російською мовою? Чому ти перейшла на українську мову? Скільки було років дітям тоді, коли ти вирішила перейти? І чи не саботувала вони всю цей процес? Вітаю всіх, мене звати Наталія. Я з міста Новгорода Сіверського, це в Чернігівській області, дуже близько до кордону з Росією. І все життя я розмовляла російською мовою, і в нас ніхто не розмовляв українською. В школі, тобто, я, звичайно, вивчала українську, оцінки в мене були добрі. В університеті також я навчалася. У нас були предмети і російською, і українською, це було в Харкові. Моєму старшому сину нещодавно виповнилося 5 років. І коли він народився, я розмовляла з ним тільки російською мовою. Я думала, що так краще, тому що російською мовою я спілкуюся краще. І я вирішила якусь мову дати йому добре, ту, яку я знаю добре. Хоча я хотіла в глибині душі, щоб він знав також українську, але я не знала, як це поєднати. Я не хотіла розмовляти погано, запинатися, тому що я взагалі дуже погано розмовляла українською мовою в побуті. І тому я дуже сильно повинилася в навчання російською. Я купила багато карток, книжок. У мене було більше 100 книжок російською мовою. Я займалася з дитиною вдома кожен день різними іграми. В мене були картки домана, логопедичні картки, різні ігри. Багато ігор я робила своїми руками. Ми кожен день чимось займалися. Математика, ліплення, малювання,
музика. Я йому грала пісеньки на І скажи, фортепіано. будь ласка, скільки років російською мовою ти займалася? Ну от йому виповнилося 3 роки в 22-му році, в лютому, якраз перед війною. І Він вже почав розмовляв розмовляти. Так, він ще не розмовляв добре, тому що це хлопчик, білінг, перша дитина. Хоча я і не сподівалася, що він швидко заговорить, але я робила все можливе, і він почав уже говорити фрази складні, тобто і багато знав термінів, бо ми по карткам вивчали все, і комах, і транспорт, і природні явища, тобто він все розумів, багато читали. І я ще, коли не народилася моя друга донька, моїй меншій доньці зараз буде через місяць 3 роки, то я вже підшукувала якусь українську школу, тобто я думала якось їх залучити до українського середовища. Я розуміла, що я не зможу розмовляти з ними українською, хоча мені було дуже шкода, але в мене ніхто не розмовляв українською мовою. Мої всі родичі, мама, хто був тут, всі російською. Але є один нюанс. Я співала завжди колискові тільки українською мовою, тому що я не могла просто співати російські колискові. Вони зовсім не мелодичні і просто мене язик не повертався, і я вивчила багато українських колискових. Коли народилася моя донечка, я почала працювати в нашому українському центрі Родоси з дітками маленькими, ліпленням з пластиліну, творчістю. І там я почала розмовляти українською мовою, мені було складно. Я водила свого маленьких дітей в Мілан, возила сама. Ось, і таким чином я думала, щоб якось так ми там почали розмовляти українською мовою, але вдома я продовжила російською, звичайно. І що з цього вийшло? Що з цього вийшло? Такого? Я думала поступово якось лагідно перейти на українську мову, тому що я впевнена і зараз теж раджу, не можна змішувати дві мови. Батьки, якщо ви хочете виростити білінгва, один батько, одна мова. Тому що дитина, вона не може, поки вона ще не починає розмовляти добре, поки що не стартувала розмовляти, вона не може дві мови отак от, більше в іншому середовищі іноземному прийняти. Я думала, що от коли він почне російською, потім вже буде українською розмовляти. Але коли почалася повномасштабна війна, ми просто перейшли за один день. Просто перестали розмовляти. Що змінилось в голові? Чому ти вирішила під поступово такого лагідного, бо у нас дуже багато мам з Харківської, Я просто з не Харкова, змогла. з Харківської області, з Донецька, які приходять до нас на заняття, розмовляють українською мовою, але продовжують розмовляти російською мовою вдома. І очікують, що ці заняття раз в тиждень дадуть якийсь результат, і діти будуть знати українську мову. Так не буде. Що сталося, що в моїй сім'ї сталося? Я просто пережила дуже сильний стрес, хоча для мене не дуже була несподівана ця війна, тобто я до цього все це відчувала, слідкувала за всіма подіями. Але мене відвернуло просто від російської мови, я просто не змогла нею розмовляти, я не могла дитині я не знаю, як це пояснити. Я просто перейшла на українську мову за один день. Так, А у мене діти? не було. Мала ще тільки народилася. І вона ще була дуже мала, а сину було 3 роки. Просто я почала казати українську мову і поступово перекладати. Просто казала фразу і перекладала її. Він ще, звичайно, казав якісь слова, наприклад, там улітка, я казала спокійно, я казала, а українською буде равлик. Тобто я була в стресі, як всі ми українці, де вони не були, але я так лагідно, дуже обережно, тому що з мовою треба бути дуже делікатними і обережними, тому що діти потім вони це перестануть. Ну так, виходить, що сину вже було 3 роки. Так. Він міг би сказати тобі, мама, так, я він казав, тут італієць, розмовляю італійською, тут російською вже. Він ще маленький був. Так діти реагують частіше вже пізніше, там років після 5 років частіше таке буває. Просто, по-перше, мій син дуже прив'язаний до мене. І це важливо, коли дитина прив'язана до батьків. Я була вдома з дітьми, зі своїми маленькими, і я вирішила цей час посвятити повністю тому, що мої діти розмовляли українською мовою. Розсипали крупу.
Ось. Ось. Ру-ру-ру. Скаче швидко кенгуру. На. Трикутник. Добре. Прямокутник. Добре. Піраміда. Ромб. Дятел. Далі фламінго. Грація, де фламінго? Ні, це не фламінго. О, тут фламінго, молодець. А це страус. А це що? Це? Страусинко. А це хто? Це? Орел. Орел, молодець. Мами, які ходять до нас в центр, вони кажуть, що краще віддати дитину кудись в центр, думаючи, що один раз на тиждень вони приходять, дитина чує мову і якось м'яко вона її вивчає. Але по факту приходять діти, і вони не розуміють українську мову. Їм дуже важко. Вони знаходяться десь на рівні 5-річні діти, 4-річні, знаходяться на рівні дітей 1 рік, 2 українських дітей, які дивляться, їм важко зрозуміти просто дитячу пісню. І вони кажуть, але для мене це важко займатися вдома. Це ж треба приділяти цілий день цьому, а мені треба борща приготувати, мені треба поприбирати, я ще й там працюю, а тут чоловік приходить і до мене звертається італійською мовою, і мами починають розмовляти з дітьми італійською мовою, наче й самі практикуються, навіть переселенці, які переїхали, починають розмовляти італійською мовою. І ми бачимо, що діти просто не бачать, або їм складно, або вони не бачать сенсу розмовляти цією мовою. Але питання таке, скільки часу треба приділяти в день? Чи настільки це важко? Чи можна все-таки зібратися і як себе організувати, щоб приділити цьому час? Як взагалі? Як організуватися? Якщо немає взагалі часу, якщо батьки працюють цілий день і тільки ввечері бачать дітей, треба розмовляти просто українською мовою і все. Так, З треба дитиною? з дитиною. З татом так, італійською? Так, звичайно. Я теж чоловіком розмовляю італійською, не розумію українською. Але якщо дитина ще не розмовляє, то я раджу розмовляти навіть при італійцях, при іноземцях, тільки українською мовою звертатися. Я не вірю в те, що можна розмовляти там при всіх італійською, а з дитиною тільки українською. Дитина відчуває, коли мама може розмовляти з ним іноземною мовою, і обирає легший шлях. Те, що є в садочку, в середовищі, вдома, що треба робити. Тобто ти ніколи не розмовляла з дітьми українською мовою? Італійською? Ні. Він чує, вони чують діти, що розмовляють з чоловіком, звичайно, але ні, тільки українською. І тільки зараз, уже коли дитина, мій син, вже ходить до школи, до садочку і там дивиться мультики, там є чим поділитися з дітьми, то я йому інколи переводжу щось, якесь слово, чи якщо він чимось захоплюється, якимось природним явищем, то я йому кажу, що це буде так-то італійською мовою, там хмарчос буде гратучело, тому що коли він в школі приходить і щось там фантазію свою розвиває, щось грає, то його просто не зрозуміють викладачі, і я йому кажу, що так, так. Але йому не подобається, коли я розмовляю італійською мовою. Ні? Ні. І Він навіть же тебе назад. Так. Він мене хитрий, він розуміє, що є свої плюси. Так. І з батьком теж, коли батько намагається щось українською сказати, звісно, так промовляє не дуже, то він теж каже, тато, розмовляй зі мною італійською. От. Потім, що я ще раджу, коли діти ще не розмовляють, то треба тільки однією мовою і все. Постійно. І якщо є час, я вдома з дітьми теж сиджу, але я не сиджу тільки з дітьми, в мене теж є хатні справи, в мене постійно я щось вивчаю, я щось роблю, у мене теж є роботи, але я впродовж дня потрошку щось роблю з дітьми. Картки десь показала кілька секунд, це не забирає багато часу. Це але картки треба приготувати, як ти показала. Якось я з вечора готова. Я бачила в тебе російські картки, які ти промовляєш українською мовою.
Веди до тата, будь ласка, він тобі пожаліє, що день хотів. І це гарно, слухай, для відео, що він разом підійшов. Треба підійти до Так я ударив в руку, це що попало. Ладно. Потім прийде. Картки. У мене картки російською мовою, так, але зараз я просто показую, вони ж не читають мене ще. Я показую картки і так і озвучую. Логопедичні картки були російською, так, але зараз я їх так якось переводжу на українську. Цифри, є картки з цифрами, де навіть ми, коли розбираємо посудомийну машину, то якщо діти мені допомагали, коли були маленькі, то вони подають мені тарілку, то я кажу, тарілка керамічна, одна, виделки, дві, металеві. Бо колись я чула, коли мій чоловік розбирав посудомийну машинку, то там дитина йому подає, забирає в нього, то він каже, грація, дякую. Я кажу, яке дякую? Якщо ти хочеш, щоб дитина розмовляла, треба все коментувати, треба казати, що тарілка жовта, пластикова, 3 ложки металеві. Тобто я завжди намагалася описувати предмет. Там олівець довгий, жовтий, дерев'яний. Тобто впродовж дня треба якось, але треба бути в цій системі. Система це ти просто щось робиш і це розказуєш дитині, описуєш процес українською мовою. Так, це те, так, що так. від вас взагалі не потребує якоїсь спеціальної підготовки. Так. Картки треба один раз зробити. І далі де вони лежать? На кухні? У мене чи вони в лежать спальні? повсюду. У мене кімната така інтерактивна. Я готую, я, наприклад, вибираю картки, ми кілька днів одні ті самі дивимося. Потім я їх міняю, просто вони на виду лежать всі. Якось я організовую це все, цей простір. Побачила, показала. Так. Потім я ще розвішувала картки на стіну, приклеювала патафіксом, це така паста спеціальних пластилін. Привішувала ті картки також на стіну і показувала на стіні. Ось потім, але ж я ж не займаюся цілий день. У мене багато теж справ. Я працювала там до ночі інколи, але просто це не займає багато часу. Це кілька секунд. Не треба саджати дитину, сідаємо, будемо зараз вчитися. Ні, у них є свій столик, такий дуже зручний. Вони там щось займаються. Я теж підходжу, там щось їм показую. Але якщо я бачу, що вони вже не хочуть, відволікаються, чи там не хочуть, нервуються, то я відходжу. Я щось інше пропоную, чи потім повертаюся. Картки там, навіть коли дитина не хотіла там інколи дивитися, то я швидко там синиця, шпак, горобець і все, пішла. Тобто якось так. А він думає, що це з моєю мамою? Що вона хоче мені цим сказати? Потім, якщо немає часу на це все, на ці картки, можна взагалі нічого не робити, але читати книжки. Читати книжки – це обов'язково. Можна взагалі нічого У не тебе робити. було 100 книжок російською мовою, і Так. ти їх розпродала. Так, ще залишилося там зовсім мало. І Я купила українські книжки, причому я купила понад 200 книжок української мови, і мені ще мало. 100? Було 100, а стало 200 Так, наших. а стало 2. І причому я замовила більше 100 одразу, ще коли Київ було окуповано, я замовила, я платила і чекала, поки деокупується Київську область, щоб мені їх сюди привезли. Частина нашої великої бібліотеки знаходиться у вільному доступі до дітей, і перед сном ми обираємо разом декілька книжок для читання. Стіколіна, криві пазуриська, на носі бородавка в цього страшиська. І де ж він? Та вже до струмка підбігає. Він їсти совиний бульйон полюбляє. Совиний бульйон? Настарбичила крила, і швидко від мишки сова відлетіла. Дурненька сипуха, вона й не знає, що звіра такого на світі немає. Спись. Так, бетоновоз. Спокійненько спись, ти моя зайчка. Тримає зірочку. Молодець, всі поснули. І коли не було ще у мене українських книжок, я переводила російські. Я просто на ходу, і це мені теж допомогло перейти самі, тому що коли ти читаєш дитині з російською на українську, і це так активує твій мозок, ти повинен швидко це робити, бо дитина ж теж вона не буде чекати. Там щось подивилася в словнику, щось пропустила, щось своїми словами сказала. Тобто це так тебе вчить українській мові добре. Якось такий стрес, такий адреналін. І ми перейшли через місяць, місяць-два, точно, через 2 місяці він точно мене син розмовляв вже тільки українською. Інколи якесь слово, там ізюм, там як улітка, я вже казала, там чи качелі, він ще казав, але я там казала, а українською буде так.
Так я казала, лагідно. Ну, ми, до речі, якщо ви знаєте, я ж теж з Донецька, і то я ростила дітей російською мовою. Ми переїхали в 2014-му в зв'язку з війною в Київ. Мої діти взагалі не знали української мови. Я їх вчила англійською, то я намагалася робити сім'ю білінгво з англійською. Я знаю, як це важко, у мене нічого не вийшло взагалі. Теж були картки, але це система. Я так розумію, картки повинні десь лежати, щоб ти постійно про них пригадувала як мама. І ми теж читали книжки. Це у нас навіть було таке, що діти в садочку там відмовлялися, вони вже були більш старші, і вони відмовлялися розмовляти українською мовою. І я читала книжки, то я повністю прибрала всі російські. Так, повністю я теж, українські мультики ніяких російських мультиків. Навіть цей синій трактор, який дуже такий прям в'їдливий. Ми все забули. Ми все просто мені дитина просто довірилася. Мабуть, він мені довірився. Але ж це ще вік такий був 3 роки. Він прив'язаний до мами. Він ще не ходив до садочку. Він пішов 3,5 роки. І він мені довіряв, мабуть. І потім, а от дитина менша, донечка, вона зараз, їй буде 3 роки через місяць, але вона розмовляє дуже добре, причому 2 мовами разом, тому що син розмовляв італійською дуже погано і почав розмовляти тільки 3,5 роки, коли пішов, і він дуже погано розмовляв в садочку. Перший рік це було дуже важко. Тому що він був з тобою. Тому що він зі мною, він дуже був прив'язаний. Тата теж він любив все, але він якось біля мене просто, і тим більше народила доньку, він ще більше прив'язався. Але донька, вона дуже любить тата. Я дуже прив'язана до тата, моя донька. Ось, і вона почала більше якось італійською розмовляти, хоча я теж з нею вдома сиджу. І вона така хитра була, і живе ще промова італійська і все. І вона навіть зі мною так був час, що починала зі мною італійською. Але я не здавалася, я все переводила. Я робила вигляд, що я не розумію, але з тим треба теж бути обережно, що робити вигляд, що не розуміти. Не треба дуже ігнорувати там дитину. Треба цю грань відчувати. Вона ж знає, що ти з татом розмовляєш італійською мовою. Так, але треба відчувати. Треба робити вигляд, що не зрозуміла, перепитувати. Ти мала на увазі це українською мовою? Тобто не треба там казати, я не розумію, там кажи мені. Тобто не треба ніякого стресу, бо дитина не буде. Давити не треба. Ніяк давити, так, треба якось хитрити. Я розумію, що в мене може бути криза наступна в 6 років, коли діти підуть уже до школи елементари, до школи зараз в садочку, ця школа називається матерна, то в школі може в них з'явитися нова криза, коли діти будуть відмовлятися від української мови, тому що в них буде ця криза соціалізації в соціумі, все таке. То часто буває такий момент переломний, коли діти просто відмовляються від мови і розмовляють настирно італійською. І це мене може теж очікувати, тобто не гарантує те, що я зараз роблю, що діти мої будуть все через життя 3 розмовляти. роки ми зустрінемо. Ми знімемо ще відео. Риба, Кит. риба, как, oko, Так, це кінь. кінь, Молодець. тати, рука на жу, Жу, бджілка. ріка, Бджілка. Біч. Спить хлопчик. кота. Мама, Під ковдрою, так, ковдра. Ковдра. Я занурена в цю тему білінгвізму ще до народження першого сина, і я цікавилася цим, була в різних групах, різні погляди, різні коментарі, різні відгуки я читала. І я чула, що так, буває таке, що в 6-7 років діти відмовляються. Коли дитина приходить зі школи, вона там каже, я там вивчила таке слово, там олівець, щось іще, то ви можете перекладати, але українською буде так. Тобто так, як я робила, переходячи з російською. Тобто треба теж казати, я не розумію, ти маєш на увазі так, ти маєш на увазі оце. Тобто не здаватися, але дуже м'яко, але не здаватися. І ще я завжди кажу сину, що це мова героїв. Українська мова – це мова героїв, мова козаків. Він знає, що він наполовину італієць, наполовину українець. Я кажу, що ти італієць, але в тебе українське серце. І коли я розмовляла ще російською мовою з ним раніше, то я думала, що так, як і всі думають, що російська дуже поширена, вона дуже така необхідна для роботи, але перевага української мови в тому, що це рідкісна мова. І
важливо знати також рідкісну мову, тобто англійська, іспанська, так, дуже важливі мови зараз для пошуку роботи, наприклад. Але знати мову європейську рідкісну це дуже важливо. І Це ж мова мами. так, Це важливо. окрім того, що це мова мами, але це так. Але звичайно. так, і я дійсно, коли розпочинала свій канал YouTube, я теж думала, чому я буду українською? Це ж російську більше глядачів. Росіяни завжди було більше глядачів, більше дивляться. І мами, коли вивчають з дітьми українську мову, вони думають потім. А це їм корисно, чи може все-таки російською залишати. Навіть наші мами, які зараз, після війни, вони продовжують російську мову. Це таке питання. Але я перейшла українську мову, бо в мене була задача взагалі поширити і зробити багато пісень українською мовою. І потім з цього вийшла і книга. Я, до речі, хотіла поговорити про книгу. Наталя купила книгу. Багато мам купило книги, які ходять до мене на заняття в Родос і співають, бо ми співаємо по цій книзі і граємо. Але мами кажуть, знаєш, ми поставили на поличку і не встигаємо співати вдома. Я розумію, що деякі мами не мають музичної освіти, а інші просто не мають часу. От цей такий момент, не маю часу. От я хочу просто з тобою поговорити про практичність. Ми розказали про картки, просто дати якісь такі поради, такі практичні мамам, які не мають часу. Що от книжка, да? От є музична книга, в якій є пісні, які ми співаємо на заняттях, і вдома, в принципі, я пропоную відкривати книжечку іноді, дивитися на малюнок і пригадувати ту пісню, яку на заняттях поспівали. Як тобі вдається? Побачимо на відео зараз, як це займається Наталя з ними вдома по цій книжці. Як тобі вдається посадити за фортепіано дитину і Дітям цікаво, їм завжди було цікаво. Веселий крокодил по берегу ходив, по берегу ходив. Фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа. Чи запромінь, чи посягни. Я прививала любов до музики дітям з маличку. Вони слухали мене класичну музику, різні види музики, джаз, ми слухаємо і Pink Floyd, і все що завгодно. І я грала їм також, і вони люблять, їм цікаво, інструмент їм цікавий. Коли я відкриваю фортепіано, вони підходять просто і грають зі мною, їм цікаво. чи впізнають вони пісні ці? Пізнають, звичайно, так. І я не займаюся кожен день, мене немає теж часу, немає натхнення теж кожен день це робити. Але потрошку це небагато там. Це займає інколи 5 хвилин, інколи 10, інколи ми граємо там, можемо починати з гри, там як іде ведмідь, там Василь, як іде вовк, зайчик, пташка, якось там як. Тобто в ігровій формі, потім співаємо пісеньки. І я дивлюсь по дітям, як вони себе відчувають. Тобто, але це не потребує. Не треба сідати з думкою, що от зараз ми сядемо і на півгодини будемо вести урок. Ні, так не буває. Вдома не буває. Навіть коли Потрошку. мама вчитель. Потрошку. Не Урок треба. не було. Це все треба робити потрошку, але часто. Можна це робити навіть 3 рази на тиждень. Не обов'язково це робити 3 рази на день. У нас по-різному виходить. Баланса, баланса, баланса.
хотіла дві теми ще підняти. Чи ти не плануєш ці свої заняття? Тобто в тебе все імпровізація. Ну, ти не плануєш, що ти будеш? Нема в тебе якихось тем, наприклад. От я розкриваю таку тему з ними цей тиждень. У нас квіти, і мене це надихало. Наприклад, коли я була маленька, я не була маленька. Коли діти були маленькі, я знайшла для себе таку фішку, щоб мотивувати саму себе. Не просто там щось робити, а брати якусь тему і цю тему розвивати. Тоді мені було саме цікаво, а що можна ще про квіти узнати, а яку картину подивитися з ними. А знайти якісь квіти тільки сьогодні. Ми шукаємо тільки жовті квіти, прийшли додому, тільки жовте щось робимо. І це у нас тема дня. Пошукали жовті квіти, прийшли додому і зробили щось жовтий якийсь малюнок. І ми цю тему закрили. Є такі в тебе тематичні? Так, є. Зараз трішки по-іншому в мене. З більш старшою дитиною було якось більш організовано, якщо чесно. То в мене було розписано, але в мене було якось, у нас було сьогодні там понеділок математика, вівторок музика, тобто це більше граємо, більше дивимося книжки музичні. Я вмикаю відео там, де треба вгадати музичний інструмент, дивимося картки з музичними інструментами, потім там середа геометрія, потім якісь природні явища. Геометрія для малюків? Геометрія, так, звичайно. Вони знають Розкажи. мене, і що таке паралелепіпед. Ні, просто мами зараз будуть в шоці. Геометрія. У мене Прямо як в школі. Так, у мене картки дома з всіма тобто форми, да? так. Геометрія це так, трикутник, форми, так. І коло. там всі, вони все знають, у мене і куби, і призма. І потім в мене є різні конструктори, тобто кубики теж ви можете знайти там форму паралелепіпеда, потім є і пласкі, і сферичні. Тобто я шукала все різної форми, там циліндр, що є циліндричний, теж там накладала, показувала, тобто і кольори ще при цьому ми вивчали. Тобто в мене я розписувала там сьогодні кольори, сьогодні ми якийсь опит ставимо досліди. Тобто якось було так, або музика теж, сьогодні Гріга, завтра Бетховена, Моцарта, тобто я розписувала так, кольори теж я там складала, збирала. Мами зараз будуть в шоці. Так, це такий, ми просто викладачі, у нас ще такі спрямовані. Я просто не планувала, потім планувала, я пробувала різні. Я теж, я сама просто це все пройшла. Так, не завжди вдається планувати. Інколи бувало таке, що кудись треба їхати, чи йти, чи дитина захворіла, тобто міняються плани, але все одно я за день щось цікаве, щось я їм показувала, аби не треба теж сильно фіксуватися. Добре, коли є план, тому ти потім не втрачаєш час. Вони йдуть до нас. Не знаю. Щоб вони підійшли і щось нам сказали українською. Сальваторе, іди сюди. Ми знімаємо відео, скажи, що це українською мовою. Іди сюди, біжи. Іди до нас. Біжи. Біжи сюди. Іди до нас. Іди сюди, іди до мене. Треба сказати, що це українською. Що ти там робив? Розкажи нам. Марі Кей. Скажи нам. Ні, він зараз каже слова, які не існують, типу врікет. Кажи, ми знімаємо відео. Скажи, що. Я пішла на Кей. А, в Ікею він їздив. А що ми купили там? Ведмедика. Ведмедика купив. А є він? Можна подивитися? Так, можна. Ой, немає хмари. Треба чекати, поки йдуть ці хмари. Але буде потягнутися дощ кілька днів. Дощ. Так, дощ. А ведмедик намочиться і захворіє, так? Якщо Але ми будемо ховати. Ми поспішав, поки вже прийде дощ. Але він там не засох. Хто не засох? Не треба це знімати. Треба. Він просто соромиться. Грація. Так, Грація, що ти захворіла? Скажи мені. Захворіла. Грація ходить на заняття. У мене колись були такі кучері, і вона була як моя донечка на фотографії. Завжди зі мною була, обнімала мене, а зараз не хоче чогось. Помінялося все. Не знаю чому. Я хотіла, знаєш, ще поки не стемніло, хотіла ще з тобою про цей стіл поговорити. Ми покажемо вам на відео. Це шикарний стіл. Звісно, це треба заморочитись, але це така ідея суперова. Оцей стіл. Розкажи нам про цей стіл. Це просто мега покупка була століття. Справа в тому, що купила цей стіл, коли дитині в консерваторії ще було 2 роки. В Харкові я замовила його. І від цей стіл контейнер світловий. В ньому він просто мультифункціональний. В ньому можна гратися із піском всередині в цьому контейнері, і можна і кольоровий рис, і різні там і пісок, яким малюють, такий кварцевий.
Можна його закривати кришкою і малювати, писати, там і ростущі ці ніжки, тобто вони ростуть разом з дитиною, можна їх переставляти. Наталя зробила багато дуже такого матеріалу, город, сад, Так. ну, тому що Наталя у нас займається, як це казати, Ліпленням. ліпленням, керамікою, Із полімерної глини. із глини. Да? Ви можете придбати у Наталі речі, я не знаю, а може ні. Я зробила для дітей багато мініатюрних фруктів, Бачите, я овочів. одразу промо-ролик роблю. Я вам хотіла сказати тоді, що ви можете придбати ці речі. Вони продаються, і якщо ви не робите руками, так як робить Наталя. Це колись я цікавилася цим і купував для своїх дітей. Це все можна купити. Це може бути приводом пограти з дитиною українську мову, Мама, тобто якісь отак теми правильно. знайти. Так, і столик, він зручний тим, що можна гратися з кинетичним піском, це дуже розвиває моторику, і пісок не падає нікуди, тому що він в цьому контейнері знаходиться. Ось, потім можна його використовувати просто як стіл звичайний, і дитина просто звикає сидіти на своєму місці, бо син у мене був дуже активний, дуже динамічний, активний і непосидючий, але він звик з дитинства, що це його місце. Він приходив зранку, сідав, щось робив, малював. І навіть це помітили в садочку, коли перший рік, хоч він був складний для нас, але вони помітили, що він такий от посидючий. Я покладу їм різний матеріал, наприклад, тема весна чи зима, є різні природні матеріали, і вони там собі граються, звати там сніг, якісь шишки, щось таке тематика, і вони там в тому контейнері майже нічого не висипається. Так, це можна дуже повернутися зручно. до цього тематичного зв'язку. Тобто якась пора року ви туди Так. просто зробили, якась у вас тема, ви туди все це положили, дитина грає, а ви просто називаєте під час цього, так, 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 можна дублюєте мовою. Так, все можна це так вивчати мову, ігровий процес. або можна, якщо ви зайняті, чим зайняти дитину. І зараз, хоч йде війна, але замовляються столи, вони виробництво знаходиться в Харкові, там невеличке виробництво, таке сімейного типу. І в мене вже замовляли тут знайомі під час війни зараз з Харкова. Ось, і це дуже нас виручає, так. Ще і сніму куратик. Ми будемо несити. Ми так. І стікаємо. Так. Ми будемо покласти і несити. І з лапками. І з лапками. Поїв? Ну ні, він трошки все. Де воду мама? Бери. Давай тут поставимо. Ракетки. Немає миша. Я миша. Виски. Він трохи світе бокої. А, він трохи злий, цей брокколі, так? Так. Блокить. Давайте все блокить. Ну добре, в неї своя блакить, Сальваторе, будь ласка. Дивися, течіться, мама. Такі. А це вона йде. Так, І лапками. лапками. Тебе гарна ідея. У мене гарна ідея теж. Звичайно. Ні. Змішай кольори. Змішай. Так, І понула. І понула. Чого? І минула. Чого? І минула. Читаємо ми кожного дня перед сном. Десь зараз читаємо, може, хвилин 40 обов'язково. Раніше було і 1,5 години, і 2 години на день. Перед денним сном, перед вечірнім сном. Тобто дуже багато читала. Дуже багато. І дитині подобається, тому що книжки з ілюстраціями. Ось тобі подобається читати самі книжки з мамою? Подобається? Так? А що тобі подобається більше? Яка книжка тобі більше подобається зараз? Про піратів. Про піратів. Давай. Ось. Після читання книжок я вмикала аудіо казки українською мовою. І вже вимикала світло, сиділа поруч, коли вони засинали під аудіо книжки українською мовою.
Тобто все українською мовою, все. Зараз тільки я вже вмикаю англійські мультики, коли він вже ходить і вже виріс, і йому треба спілкуватися з хлопчиками на якісь теми, там герої, тобто він повинен знати італійською мовою, щоб не бути відірваним від суспільства зовсім. Але ти казала, що твої знайомі дивувалися, як ти не спілкуєшся італійською мовою. Так, мені дехто казав, що це не по етикету. При іноземцях треба спілкуватися мовою іноземців. Так, це я погоджуюся з цим, але якщо це дорослі люди. Якщо дитина ще не почала розмовляти, то я думаю, що це правило не стосується маленьких дітей. Це на мою думку. Тому що цей час можна втратити потім. І тому я вважаю, що ти казала, що вчитися. італійську так вони просто вивчать, бо Так. вони знаходячись Потім вони- в соціумі, в середовищі іноземної мови, не все. Звичайно, вони вивчать. Тим більше, якщо є тато, чи тобто, якщо хтось із батьків іноземець цього середовища, він вивчить мову. І просто ще багато хто, я стикалася з тим, що тут українки, хто одружені з італійцями або не одружені навіть є з українцями, вони лякаються, що дитина там 2 роки ще не розмовляє, що пішла там в садочок 2 роки, наприклад, там раніше. І от вони бояться, що от вона там не розуміє, не розмовляє. І ще часто кажуть це і викладачі, що треба розмовляти сеньора італійською мовою. То вони починають з переляку розмовляти італійською і вже потім все, вже важко перейти. І потім вже таке буває, що 2 батьки українці, а дитина взагалі навіть не розуміє українську. Таке буває тут не поодинокі випадки. Навіть не те, що не розуміє, навіть не розуміє українську. Ну, у нас так, я не знаю, як це так виходить, але да, були такі сім'ї, які приходили на заняття, і українці приїхали з війною, але дитина була рік-півтора, і потім за 2 роки дитина спілкується вже італійською, і мама, якби практикуючи італійську, починає спілкуватися з дитиною італійською. І дитина не знає можна мову. зрозуміти таких батьків, тому що вони теж хочуть вивчити мову середовища, вони хочуть себе оточити середовищем, постійно слухають новини, серіали італійською мовою, щоб саме поглинутися. Але ж дитина страждає від цього. Принаймні треба хоча б з дитиною розмовляти українською. Хай вона чує, не чує там мультики чи ще щось, але з дитиною треба спілкуватися однією мовою. Тому що потім вони, щоб теж прилинути до дітей, щоб знайти друзів, вони починають під них підстроюватися теж там італійською, а ще якщо мама, то звичайно вони просто її не хочуть цю мову. І їм потім буває щось соромно. Є такі діти, в мене просто чоловік, вчитель молодших класів, він каже, що деякі діти іноземці, вони соромляться своїм... Поламався. Синку, потім, перекрили воду, тихенько. Такі бувають випадки, це і іспаномовні, і албанці. Буває таке, що вони вони соромляться і відторгаються. І перехід з російської на українську мову дав мені багато сил. Я відчула свою ідентичність. Коли я розмовляла російською мовою, хоча я дуже добре розмовляла російською, просто ідеально і без акценту, бо я з Північної України, я відчувала себе незрозуміло ким. Тобто я не відчувала себе ніколи росіянкою, чи не хотіла в Росію ніколи, там не мріяла поїхати в Москву. Я недолюблювала наших сусідів, бо я з ними стикалася часто. І я хотіла, щоб мій син ріс українцем. І коли я почала сама розмовляти українською мовою, я відчула якийсь внутрішній стержень з'явився, внутрішню силу. Я стала впевненішою. Я не боюся розмовляти на людях українською, бо російською мені було трішечки соромно розмовляти, коли я ходила десь, я так тихо розмовляла десь там в метро з дитиною, щоб нас не чули. Мені було соромно. Ну, з війною соромно. До війни. До війни мені було соромно розмовляти російською мовою при людях, а от українською я стала впевненішою, тому що я зрозуміла, що я знала, що я українка, але я зрозуміла, як це важливо відчувати свою ідентичність. Ось і ще дуже важливо, щоб підтримував чоловік. У мене чоловік італієць, і він мене дуже підтримує, і це дуже важливо, бо є такі чоловіки, іноземці, які не хочуть, які відмовляють, які навіть забороняють розмовляти. Є такі випадки, так.
Ось, але чоловік мене дуже підтримує. Навіть у нас бували теж інколи такі дискусії, тому що коли дитина росла, були проблеми там в школі трішки, там з мовою, то інколи мені казав чоловік, давай всі розмовляти будемо італійською. То у нас були трішки конфлікти такі, непорозуміння. Але я вже не можу. Я інколи щось кажу, звичайно, коли ми щось разом, якщо щось треба там донести дитині, то я там кажу вже. Хоча дитина вже в мене перейде на землю, то я поки що так думаю на італійську. Але теж це дуже важко. Це дуже важко для мого чоловіка. Чоловік відчуває себе інколи іноземцем в своїй країні. І це коли всі навкруги розмовляють українською, він взагалі не розуміє там кілька слів, і йому це важко. Тобто я при ньому намагаюся вмикати італійські мультики, наприклад. Але мені пощастило, так. Це мені з чоловіком в цьому плані дуже пощастило, і він просто святий інколи. Тому що це витримати не просто. Хочеш живи в своїй країні, а тут вся сім'я розмовляє українською мовою. Ось, тому, якби навіть мій чоловік був проти, я би себе поставила. Треба, дівчата, ставити себе правильно і ставити на місце тих, хто хоче тебе якось Пригнітити твою ідентичність. так. Я сподіваюся, що ми вас надихнули продовжувати розмовляти з дітьми українською мовою, покращувати свою українську мову, тому що перед вами сидять дві жінки, які народилися в російськомовному регіоні нашої рідної України. І нагадаю, що ми з вами розмовляємо з Мілану, і у нас холодно, але ми дуже хотіли поділитися з вами ідеями. Пишіть в коментарях питання. Наталя завжди на зв'язку, вона буде відповідати. Я буду відповідати вам. Можливо, ми щось сьогодні не сказали. Приходьте в наш центр Родоси в Мілані, приводьте своїх діток будь-якого віку. Ми вам дуже раді. Ми разом розмовляти, співати, ліпити, займатися творчістю і вивчати мову. Ще мій син, якому 5 років, ми вчимося читати українською мовою. Почали нещодавно, місяців десь 3 назад, бо до цього він не дуже хотів. У нас плакат, який розмовляє, висить на дверях, але він якось інколи там цікавився, потім не хотів. Тобто я не поспішала. І тільки от в 5 років ми почали читати потроху, і він знає в мене всі букви. І я купила такий планшет дерев'яний в Україні теж, там де треба складати такі квадратики і слово складати за допомогою цих квадратиків. І ми це от робимо так. Молодець, клади. Єдиноріг. Так, клади. Хочеш послухати? Вмикаємо. Наступна? Н. Носоріг. О. Молодець. О. І останнє. Т. Є. Є. Н. О. Т. І колобок, і бокіркоє. Молодець. Єнот. Молодець. Тобто починала я з букварика, показувала йому літери перед сном, перед читанням книжок. Ввечері я йому показувала кілька літер, там 3-4, небагато, кілька секунд. І там слова, наприклад, літера В, ведмедик, велосипед. Хоча теж є різні думки, що треба або казати звуки В, або літера В, але в мене плакат говорить В. Це, бо чоловік мій, наприклад, він каже, що треба казати звуки, але плакат каже В. Звуки або цілим словом читати. Так, або складами. Так, але у нас так як вийшло, так вийшло. Просто Килимок каже, який розмовляє, він каже ВМТ, тобто від нього, я йому кажу так і так. Я кажу так і так, якось ми так і так кажемо. Тобто я йому показувала кілька літер кожен день, і це було десь пару місяців. І він інколи підходив, там натискав, і потім цей планшет, і він, наприклад, якщо не знає якоїсь літери, він підходить, вмикає собі Килимок, і він йому озвучує літеру, якось так поступово. Але це теж так потрошечку, так дуже дрібними порціями. Трішки літер кожен день, але це треба кожен день робити. От, якщо ви хочете навчити читати дитину, кожен день потрошку, по кілька секунд. Потім взагалі зараз ми складаємо ті слова, це 2-3 слова, там 4 максимум.
і дивитися треба на дитину. Якщо вона там нервується, не треба. Або треба допомагати, казати там. Не казати, що яка це літера. Треба спокійно, треба казати, тобто відкривати там рота, якось показувати. Треба якось потрошку. Не треба займатися, прям сидіти і так от будемо зараз вчитися читати. Ні. Саме головне, треба так робити, щоб ніде не тиснути. Так, в цьому Це плані саме так, головне. це дуже Як на делікатна тема. мені дуже важко було як викладачу не тиснути на дітей і не добиватися того, що я саме хочу, Так, того то- результату, який Я в хочу. житті, Результат я в прийде житті не потім. нетерпляча взагалі з дітьми. Я така трішки сувора. У мене чоловік, він дуже м'який, він психолог за освітою, і він у мене дуже м'який. Я така трішки ще виховання Радянського Союзу. Але в плані мови, читання я просто свята терплячість. Все, досить. Нормально. Все, досить. Скажи, бувай. Дякую, Наталі, за таку щиру промову. І я дуже сподіваюся, що ми відкрили таку тему, яка зацікавить глядачів. І задумайтесь ви і якось впровадити мову, і не залишити мову Сальваторе. літати в просторі іноземних просторах. Кажи, Сальваторе, кажи, бувайте. Бувайте! До побачення! Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш цікавий канал, і ми вам щось ще розкажемо.